У Лондоні під час прогулянки Темзою зайнялося судно «Амфібія». На борту було 30 людей, зокрема діти. Рятуючись від диму та полум'я, більшість пасажирів стрибнули у крижану воду. На щастя, мерзнути довго не довелося, постраждалих підібрали рятувальні служби. Трьох людей про всяк випадок відвезли до лікарень. Чому на судні почалася пожежа, наразі з'ясовує слідство.